Політехніка Галичина, що втратила будь-які шанси потрапити в плей-офф, перемагає вже у третьому матчі поспіль. Цього разу студенти були кращими за Юзненський Хімік 85-75. Три поразки від Хіміка в попередніх зустрічах гнали команду вперед. Відтак вже у першій 10 хвилинці відрив господарів досяг 9 очок. Надалі перевага тільки зростала і досягла 15 пунктів. Найкраще зі своїми обов'язками впорався Алан Вігінс. В активі американця 23 очки та 17 підбирань. Десь нам трошки не повезло на початку. Щось не змінялося, але, в принципі, результат є такий. Він є такий, значить він справедливий. Але просто мені зараз подобається, як от зараз команда грає, який є колектив, атмосфера в команді. Тільки після перерви гостям вдалося вирівняти гру. Відставання скоротили до 3 пунктів. Та як голосно Віталій Усенко не кричав в тайм-аутах, на більше його гравців не вистачило. Кінець сезону, і вони вже не хотіли, я не хочу сказати, що не хотіли, але не вийшло у них в повну силу, де-то вже поберегли себе к следующему сезону. Мені кажется, що це головна причина в сьогоднішній грі. Останній матч в чемпіонаті студенти зіграють на виїзді проти Дніпра 15 квітня.